на ресурс и здоровье ваших внутренних органов. Вы понимаете разницу между вот таким здоровьем? Итак, мы отправляемся в Полтаву на концерт «Океан Эльзы». 5 часов дороги. Thank you.
пей чай с молоком, молишься на теплый душ. Я ж тебе шоки ждать, миллионы добрых сердец. Давай, рено, что стояли на пол, темный эфир. То видят, а нас залишилось часу сказать гир. Часу сказать гир. В очи сказать гир. Вставай, рена моя, вставай. Рена моя, вставай. Ви знаєте, для нас дуже хвилюючий момент сьогодні. Ну, по-перше, я трошки хвилююсь, тому що минулого разу вийшов на цю сцену і майже не міг співати. Але, по-друге, я дуже хвилююсь, тому що це наш останній виступ перед великою нашою паузою. Щоб ви не переживали, ви вже знаєте, коли наш наступний концерт, ми нікуди надовго не діваємося, але все одно це велика майже перерва. Тому, знаєте, хочеться сьогоднішній концерт, ну, такий був. Я з приємністю згадую момент, коли тоді в червні тут в Полтаві, незважаючи на те, що воно було непросто, весь стадіон тут стояв як одне ціле, як справжня наша сім'я, і підтримував нас від першої до останньої пісні. Ми ніколи-ніколи вам цього не забудемо. Дякую. Ви знаєте, це прекрасний приклад взаємопідтримки. На наступний день, коли я думав про те, що сталося, я зрозумів, що ну, це дуже важливо, коли підтримують тебе, ти мусиш завжди зробити крок у вікні. Так і відбувається справжня підтримка між друзями. І просто захотілося приїхати до вас ще раз. І дякую, що ви дочекались нас. Це великий-великий момент для нас. Thank you.
Які не грали в цьому турі, а трошки ті, які грали, але не грали в Полтаві, а трошки ті самі. Ну, одним словом, якось воно буде. Поїхали! Oh,
від цілої планети. Бо тут часу і від себе так хочеться втекти. Я знаю, ти мала, змінити нас могла. Я не міг зайти, я стояв і мов.
сосни, вчила жара. Я золотий слов, а весна на край, земная, ты сами сама, ты сами сама. Пісня, яку зараз заспіваю, має особливе значення для мене. Ми так рідко її співали під час туру. По різних причинах, знаєте, часом, як я співав інші пісні, часом хотів, а не зміг, а часом міг і не хотів. От. Ну але сьогодні нарешті ми її заспіваємо. В цей момент ми завжди співаємо якусь повільну пісню. Це буде пісня про... Про саме головне почуття, яке в кожного з нас.
І сьогодні, зараз, в цей момент, хочеться передати його всім вам за шалену руку, яку не тільки сьогодні, не тільки тоді на дому концерті, а протягом всієї нашої історії ви нам даєте. Сподіваюсь, будете давати і далі, а ми точно відберемо 100 разів більше. Влада забрав спеціально гітару Мартіна Гора на сьогоднішній концерт. Твої грози падну світло, ні погляд жаль. Непомічно дощ вадить в шаль. Не змогли мої сли затишити. Yeah.
Дякую велике! Ну і це пісня, яку я пам'ятаю, фактично ви проспівали самі, бо це була перша пісня, якою в мене почав займатися дістатом на голос. От, я вже співав, ну в принципі, не найгірше в групі, але ще маленька вообще. Пісня, яка присвячується нашій з вами взаємній підтримці! Жити без пути.
чекаєш, то значить ти маєш на почекати. Коли тобі сумно, то значить ти знаєш, про кого згадати.
I've got a lot of shit. Там, где нас нема, нечего.
Я
Холодно дибом стає. Я думав, маленький акустичний виступ. Можливо, ті пісні, які ми не співали, можливо, ті пісні, які взагалі давно не співали. Одну з них ми допустково згадали сьогодні на репетиції. Я думаю, знаємо і почнемо. Якщо мужика виходить. Стало, чи що? Чи може фан-зону хочеш? Хто їх знає? Їм там ніхрена не видно. Оце да. Оцім, що... Ну так, там тільки на екрані, так. Ну як чи так тепло, там теж... Там темно і страшно. Десь в серединці тут тепло. Бачите, очевидно, за кофе там. Ми і подкати всім мішали. А от народ назад приходить. Ну більше вручку. Показав долу фіт. На ньому хочеться лишитися.
Yeah.
вічно. А стіна твої очей в твою червону скурочи, дихати не раз і тепло.
темно. На моей улице давно уже весна. И захоплює немов від висоти. Так живу, немов літаю я. Так немов літаю я. Домі голубих ночей
Це був ваш океанезе. До побачення.